Незламні українці, триває наш марафон. Продовжуємо стежити за тим, що відбувається і на Курщині, і на інших територіях Російської Федерації, які були сьогодні під дроновими атаками. Огляд цього робимо разом із Василем Пихньо, воєнним оглядачем. Василю, вітаю вас. Так, добрий день, Катерина. А отже, у нас сьогодні такий дроновий день для Російської Федерації і для кожного українця, особливо цивільних, які живуть у великих містах. Ну, для мене особисто дуже приємною новиною було те, що уразили, чи ну принаймні долетіли дрони до цієї триклятої Саваслейки. І чи є в нас якісь причини для того, щоб сподіватися, що клятий Міг-31К нарешті трохи постоїв вдома? Дивіться, я думаю, що у нас є багато хороших причин, чому порадіти. Як мінімум, починаючи з того, що було завдано удар одразу по чотирьох аеродромах. Отже, один це в місті Курськ, де зараз власне відбувається обмежена військова операція. Два в районі Воронежа, один безпосередньо в самому Воронежі. Це аеродром Балтімор, і там базуються носії крилатих авіаційних бомб. Ну, Фабіо, скажімо так, з цими крильцями, які ми зараз в народі називаємо КАБи. Це Су-34 фронтові винищувачі, бомбардувальники. Аеродром іще Борисоглебськ в Воронезькій області. Це місце для базування Су-25 фронтових штурмовиків. Той же Курськ, до речі, аеродром Халіно. Це місце розташування Су-30СМ і Міг-29, хоча там так само залітали і Су-34 для завдання ракетно-бомбових ударів в території нашої країни. Ну і четвертий аеродром, по якому прийшлися удари, і не більш далі він розташований, Нижньогородської області, це якраз Саваслейка, згадана вами, там Міг-31К базується, носій кинжалів. Там, як мінімум, так, справді, у нас є підстави вже так оптимістично, скажімо так, дивитися на цей удар, тому що ми вже бачили відео, як прилітає конкретно дрон лютий, очевидь, наш далекобійний український дрон. І це відео, кадри, що були зняті безпосередньо на тими бійцями або якимось нашим рухом опору, або я не знаю, якимось тим, хто нас співчуває, безпосередньо на злітній полосі, на злітній смузі, тобто середини аеродрому, було видно, як от в місті базування літаків прилітає якраз таки цей дрон. Тобто це перший фактор, вочевидь, якесь пошкодження авіаційної техніки відбулося, можливо, навіть Міг-31К, який є носіями крилатих ракет, аеробалістичних ракет «Кинжал». Ну, а другий такий цікавий аспект. Та що ж таке, тільки стає цікавий аспект, так зразу зі зв'язком щось. Пробуємо зараз налагодити зв'язок ще раз. І за Василем Пихньо, воєнним оглядачем, обговорюємо ці дронові удари, які сталися цієї ночі на чотирьох російських аеродромах. Один з них найбільш, те, що особисто мене тішить як цивільну людину, що уражено трикляту Саваслейку, і можливо, якихось уражень і зазнав навіть ще більш триклятий Міг-31К, потенційний носій ракети «Кинжал». Як тільки він злітає, в нас по всій країні оголошена повітряна тривога. І от у Василя було більше даних, ну, принаймні, він зібрав більше інформації стосовно того, що там відбувається, чи є у нас привід для оптимізму. Ну, принаймні, з того, що ми бачили, сьогодні ще Міг не злітав. Може, в принципі, і поталанило. Ще окрема кара, я вважаю, що має бути для пілота цього Міга-31К, але я думаю, що кожен з вас так само і вважає. Також ще будемо із Василем обговорювати те, що відбувається на Курщині, цю операцію, яка триває. Але повернемось до аеродромів. Василю, а якщо так об'єктивно, є же ж Василь з нами, да? Якщо, ну, я розумію, що ми всі дуже радіємо Саваслейки, сподіваємося, що там пілот Міга-31К вже в пеклі, чи принаймні наближається до того разом зі своїм Мігом. Але який найбільш важливіший для нашої оборони удар, по яких аеродромах? Там, де КАБи, Саваслейка, там навіть з точки зору того, що вона найбільш вдала, чи той Ліпецьк, Борисоглебськ, що більш важливіше? Ну, мені здається, що тут навіть ті джерела, які говорять зі Служби безпеки України, з тих всіх підрозділів, які були причетні до цього удару, а це у нас і сили безпілотних систем, і повітряні сили, власне, футболісті, яких наша авіація, СДЖО, Air Force. Власне, вони всі відзначають ті джерела, що там повідомляли нам цю інформацію, дещо закрито, то сходяться у думці, що це в основному і не перший удар задля того, аби вивести з лінії фронту
ворожі бомбардувальники, винищувачі бомбардувальники Су-34, які завдають ударів керованим авіаційним озброєнням, тому що воно нас найбільше допікає на, якщо говорити безпосередньо про фронт. Звісно, от я мене перервало так зв'язок. Я ще трішечки говорив, чим може бути важливий і цікавий момент влучання по Савослєці. Це влучання по специфічному керосину, по місцях збереження, місцях, скажімо так, концентрації цього керосину на цьому аеродромі, тому що для літаків МіГ-31К використовується специфічне паливо для їхнього зльоту і досягнення тієї швидкості, щоб запустити аеродинамічну ціль типу кинжал. Тобто інший звичайний авіаційний керосин, він для цього не підходить. Там спеціалізована марка, видання Defense Express про це писало, я не буду вдаватися в подробиці, але вони от якраз таки зазначають, що спеціалізована марка керосину, там були склади, вочевидь прильоти там, є велика ймовірність того, що ці склади були уражені. Тобто це зрозуміло, що це не широкомасовий такий продукт, який виробляють абсолютно всі нафтопереробні заводи Російської Федерації. Це специфічна штука, без якої МіГ-31 може злітати з класичним авіаційним керосином, але тоді він не може здійснювати пуски кінжалів. Чому? Тому що для досягнення ось цієї от надзвукової швидкості, там чи гіперзвукової швидкості, на якій він має здійснити пуск кінжала, йому потрібно відповідне паливо, яке не загориться просто в ньому ж таке. Відповідно, знову ж таки, повертаючись до вашого першого запитання, так, в нас є надія на те, що міги будуть літати не так часто, і водночас так, я би сказав, що не МіГ-31К і не Савослійка для нас є, напевно, найважливішими, а ураження тих об'єктів, тих аеродромів поблизу лінії бойового зіткнення, які є Су-34, які мають Су-34, знищення кабів. По кабах було у нас удари по Морозовську, по тому самому Липецьку минулого тижня, згаданому вами. От які наслідки сьогодні, чи були, можливо, навіть самі каби знищені, поки що ми ще не знаємо, супутникові знімки не бачили, але ну, мені видається, що саме каби нам зараз найбільшу погоду роблять на фронті, і саме з ними потрібно найбільше боротися. Я ще дуже сподіваюся, що коли ми завдавали цих ударів по російських НПЗ, ми прям чітко били по тих, які той спецкеросін виробляють для Міга-31К. Мені здається, що це має бути святом в Україні, коли нарешті цей клятий міг упаде. Триває Курська операція, була сьогодні публікація від президента Зеленського. Сирський доповідав про ситуацію, просування 1-2 кілометра від початку доби. Чи є ознаки, принаймні там, я не знаю, з тих пабліків ворожих, що росіяни вже оговталися і намагаються прийти до тями і якось це відбивати? У мене складається враження, що це зараз дуже така цікава стартова стадія того, що відбулося. Я би звернув увагу не на просування кілометражі, а на перше повідомлення Генерального штабу щодо збиття якраз таки носія кабів Су-34-го. В обід, близько першої сьогодні, Генштаб повідомив про те, що саме над небом Курщини було збито цей літак. Відтак постає питання, а як цей літак було збито? І це велика така цікавинка може бути зараз у цьому контексті. Є щонайменше три варіанти. Два класичні. Це перше – Петріот. Друге – F-16, можливо, вже почав працювати по них, так? Але я би не робив ставки на ці обидва варіанти. Я би припустив, що є ще третій варіант. Це коли наші диверсійні групи, які зараз зайшли, реально, от вони, відкривши це вікно можливості через Курську область, вони просто пробили стіну, і туди ж зайшли не лише десантні та механізовані підрозділи. Туди, вочевидь, просочилися підрозділи сил спеціальних операцій, а це люди, які вміють глибоко-глибоко в тилах працювати. Більш того, вони це робили, коли фронт, фактично, скажімо так, був статичний, коли фронт був цією стіною, яку потрібно було перейти. А уявіть, що зараз, яким перед ними можливості відкриваються, коли їм величезну діру, таку собі можна сказати, в фронті пробили, і вони можуть просочуватися. Наші сили спецоперації, спецура інших підрозділів, не лише ЗСУшних, а наприклад, нацгвардійці, там, Омега, припустимо, так? Може бути робота інтернаціонального легіону, а особливо росіян з його складу, різноманітні чеченські, бурятські, сибірські батальйони, етнічні росіяни, які просто заходять, перетворюються в сплячу агентуру, яка може робити реально засідки далеко-далеко на території Російської Федерації. І хто зна, а можливо ці літаки зараз на самісінькому зльоті збиваються за допомогою проносних зенітних ракетних комплексів від наших бійців. Це таке припущення. Навіть якщо воно сьогодні не відбулося, воно цілком може реалізовуватися в подальших сценаріях продовження того, що відбувається на Курщині. Та й загалом, я би так сказав, що це лише перша стадія, перший етап такого здійснення цієї операції. А
Адже навіть учора, я не знаю, чи ви це обговорили в ефірах, але так, правда, вчора, от, якщо ви говорите про російські пабліки, то вони учора якраз таки писали про те, що підвищені заходи безпеки зараз в районі Москви очікують диверсійно-розвідувальні групи. Питання, а з якого то дива вони почали очікувати раптом? От 2,5 роки не очікували, а зараз почали очікувати. Та тому що розкрилося це вікно можливостей. І не лише для сухопутних операцій, але й для того, що я назвав підрозділів етнічних росіян і сил спеціальних операцій. Відповідно, є ось ці цікаві перспективи того, що може далі відбуватися на території Курської, Білгородської, а то й, можливо, і інших областей. З приводу того, як там в них зараз по координації, чи отямилися вони, чи оговталися, ну, в мене складається враження, що вони несерйозно сприймають цю загрозу, тому що зараз по жодній ділянці фронту Східного або Південного не можна говорити про зниження бойової інтенсивності, бойових зіткнень або зменшення, суттєвого зменшення підрозділів. Так, вчора от ми, наприклад, говорили, чули, бачили, читали статтю в Політіко про те, що Дмитро Лиховій, речник ОСУ в Таврія, це оперативно-стратегічне угруповання військ, яке відповідальне за південь і обережжя Херсонщини, ну, тобто так, Запоріжжя, Запорізька, Херсонська області, от він говорив, що частково певні підрозділи справді були переміщені з цього регіону на Курськ для того, щоб там тримати оборону. Але схоже на те, зараз, до речі, по пабліках російських, але ці підрозділи, по-перше, невеликі. По-друге, по пабліках російських зараз шириться інформація, що якомога більше намагаються строковиків загнати туди на бої на Курщині, ну тому що це ж якби по факту їхня територія, так, і строковики мають право там вступати в бої, і російська влада може їх використовувати для цих боїв. Відповідно, строковики, там Росгвардія, ФСБ, збірну Солянку, всі, кого можуть, вони зараз туди намагаються збирати, засилати в Курську область для того, щоб малою кров'ю це закрити, не забирати значно багато ресурсів із лінії бойового зіткнення, щоб і там не втрачати свій темп наступу. Але, ну, в такій пікантній ситуації, словом, опиняються росіяни, намагаючись закрити малою кров'ю, не знаючи планів нашого генерального штабу, можуть опинитися і в великих-великих таких собі, ну, незручностях, назвімо це так. Але дякувати Богу, що про ці плани не знаю ні я, ні ви, ні хто з тих, хто нас дивиться. Ну, якщо раптом нас не дивиться, хіба що генерал-полковник Сирський і його... То ми передаємо йому вітання, Василю, якщо він нас дивиться. Вітання і подяку. А з точки зору інформаційного супроводу, бо вони дуже довго оговтувалися, і навіть на рівні оцієї інформаційної протидії, а все, на що вони були здатні, це казати, ну там, писати в соцмережах: ой, не радійте, бо Росія же ж закидає вас ракетами, буде там масована ракетна атака по урядовому кварталу. Ну, тобто, це нічого нового. Росія нас і так закидує ракетами, їй для цього приводів не треба. Вони не були готові там на іпсошному інформаційному фронті якось протидіяти цій операції. Найкраще, мені здається, інформаційно їхню реакцію відображає постійні заяви кадирівського командира Авдія Алаудінова, який, та загалом будь-якого командира російського, який зараз плюс-мінус публічно доповідав про ситуацію. Давай залишимо в стороні Алаудінова, до нього ще повернемося, почнемо з Герасимова, начальника генерального штабу. Перший день здійснення операції минулого тижня, 6 серпня, Герасимов доповідає Путіну на засіданні Радбезу про те, що товариш, як там, верховний головнокомандуючий, вже майже вибили всі війська, значить, ці підрозділи українських військ, вже майже ми їх тиснемо до кордону, нічого страшного, все гаразд. Залишилося 300 спартанців, 300 бійців, яких нам залишилося зловити в Курській області. Ну, насправді, це такий настільки ідіотизм інформаційний, що він сам себе дискредитував, свою армію, тому що виходить 300 бійців українських збройних сил наробили того галасу на 1000 квадратних кілометрів території. Тобто, ну, це абсолютно рафінована брехня. Були б росіяни трошки більш, напевно, критичнішим мисленням, то вони би вже почали відчувати цю брехню. Другий фактор це абсолютно безглуздя. Другий фактор інформаційного супроводу — неготовності Авдія Алаудінова, командир ахматівців. Окрім того, що вони там ніяк не могли знайти українські підрозділи, їх обходили. Одним словом, в перші дні кадирівці, як завжди, загубилися. Раптом сьогодні по всіх, бачу, телеграм-каналах російських проскакує інформація, що, мовляв, Алаудінов каже: суджа, все, і що, вони прибувають під контролем. І Настя Нагорна записує репортаж суджі. Я хотіла запитати, чи це, наскільки це підриває недовіру до кадирівців? Бо мій улюблений зріз російського суспільства — це суджа Радная, які воскрешають Пригожина, сподіваються на вагнерівців, ждуть кадирівців, і нічого не відбувається.
Мені здається, що це Настя просто взяла, як то кажуть, плюнула та розмазала. От приблизно те, що вона зробила з усіма заявами Алаудінова, тому що навіть по їхніх пабліках почали писати: ей, ну камон, як це так? Їхні журналісти вже там. Я скажу так, більшість сюрпризів. Суджа це навіть уже не передова. Ні про які бої там зараз йтися не може. Це вже тил та доволі такий глибокий тил того, що відбувається в межах проходження нашими військами в Курській операції. Тобто, це такі ще ще росіянам буде чимало сюрпризів у цьому контексті. Та й врешті-решт, якщо говорити про цю от інформаційну складову, я ще хочу один такий цікавий фактор звернути увагу. От ви, напевно, зустрічали інформацію про те, що російська влада навіть вже зараз дійшов. Ще на другий тиждень операції сейзволів, як то кажуть, евакуйовувати своє населення з Курської області і Білгородської, куди вони насамперед зазначають, що будуть їх евакуйовувати? На тимчасово окуповані території України. Давайте поставимо собі запитання: а для чого? Для того, щоб ця інформація в режимі BBC, як то говорять народі, вона не рознеслася по всій Росії, наскільки їх там кинули, наскільки там влада була інертною, наскільки плюнули в Російську Федерацію, наскільки пройшли ці всі кордони, просто, грубо кажучи, ізолювати цих людей на тимчасово окуповану. Ну, на зараз, наприклад, конкретно говорять про Запоріжжя, там Гауляйтер Тербалецький каже, що вони розмістять цих людей з російської сторони на території з Курської області, з російської сторони на території Запорізької області, окупованої частково. От вам власне і відповідь. Вони навіть в цьому контексті думають про те, щоб ця історія та інформація вона не поширювалася десь глибше по території Російської Федерації. А я би тут ще жителям оцих евакуйованому цивільному населенню Курщини пригадала за 2 тижні до повномасштабного вторгнення, як Росія евакуйовувала жителів з Ордло. Їх вивозили автобусами, там організовано кудись там в Таганрог, здається, то про них дбали. Про тих, які з Ордло, а про Курщину чомусь не дбають. І я не знаю, наскільки в них там, чи може в них виникнути оця от недовіра до своїх керівників, бо вони все одно їх тут бомблять, а вони в пабліках своїх пишуть, а наш голова сільради, там, чи ВО губернатора, міський голова, такий молодець, ну, тобто, ну, навіть самі собі вони в очі плюють і потім розказують, що це Боже Роса. Але мені здається, що це якийсь інший ментальний зріз росіян, який нам взагалі ніколи не збагнути. А ще хотіла розпитати за велику кількість полонених. Ну, навіть з того, що виходило в публічний простір, там було то 1000, то 2000. Сьогодні сказали у зверненні президента, що там 100 цих полонених. Це строковики? І наскільки це велике навантаження? Ще плюс 100, сказав, так, сирський. Ну, тобто, тільки за сьогоднішній день. Тільки за сьогоднішній день. А то, що було там за весь тиждень, там і 1000, і 2000, наскільки це велике навантаження для наших сил оборони? Куди їх, що з ними робити з тими бійцями, їх ж годувати треба. Ну, я думаю, що це не для сил оборони буде навантаження, а як мінімум для пенітенціарної системи і для Міністерства юстиції зараз треба думати. Для державного бюджету 10 тисяч гривень на місяць витрачаємо на одного полоненого. Ну, дивіться, тут же ж потрібно визнавати, що це не лише військова операція, так? Вона є політико-дипломатична в своїй кількості в чому. І те, що президент акцентує, що нам потрібно дати увагу до цих бійців кращу, більш гуманне ставлення, ніж до них ставилися в російській армії, це в тому числі і зроблено для того, щоб їх швидше обміняти на наших бійців, повернути в Росію, щоб вони там теж, ну, чинили це якісь там соціальний спротив, який я, чесно кажучи, не вірю. Будь-які елементи там бунтів, так би мовити. Ну, скоріше, там можливий бунт еліт, тому що зараз не зрозуміло, хто за що відповідає, і ось ці, скажімо так, високопосадовці московські, вони мало того, що вони ледве-ледве пережили історію про велику війну, життя під санкціями і внесення додатково 4 областей, які навіть не зайняті росіянами в конституцію, що абсолютний такий правовий нігілізм створює. Так от, мало того, що вони ледве-ледве з цим змирилися, а то й навпаки, можливо, ще навіть не змирилися. Такими ще нову свиню підсовують, показуючи, що ці, умовно кажучи, діди типу Герасимова, вони не здатні захистити кордон власної території. Тобто, це, ну, дуже серйозно. Такий аспект. Я би чекав, можливо, скоріше на якісь навіть бунт еліт, а не мас. Але чому президент це говорить і так показує? Тому що ми дуже класно себе навіть позиціонуємо, як на мене, у світі. Адже, погодьтеся, от немислимим було там ще півроку подумати про те, що Україна піде на Росію. О, господи, гвалт, що ж скаже Захід? Зараз ми мало того, що Захід грає в дачка,
Так, наче, ну там в Пентагоні досі вже тиждень, другий тиждень. Вони не можуть зрозуміти мети операції, як вони самі говорять. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, про що це. Ми всі прекрасно розуміємо, що це з їхнього так само згоди, але навіть і без їхньої згоди або без їхнього повного розуміння того, що ми тут робимо, як ми проводимо цю операцію. Україна себе демонструє джентльменськи у цій операції, тому що ви навіть демонстрували щойно. Я бачив відео з Суджі, так як їздять наш транспорт, як наші бійці фотографуються на фоні. Там магазинів і тому подібного, жодного магазину я не побачив вітрини розбитої. От реально, просто зверніть увагу, ролети акуратненько затягнуті, немає мародерства ніякого, ніхто нічого там не забирає з магазинів. Я от буквально перед ефіром переписувався з одним з бійців, який воює на тому напрямку, безпосередньо в Суджі перебуває. Я йому кажу, ну що там, як у вас справа? Він мені розповідає, ти знаєш, мене місцевих, як то кажуть, недоуменіє. Я кажу, чому? Вони кажуть, заходимо ми в магазин, купуємо там і беремо не алкоголь. Ми не беремо алкоголь, тому що нам не можна. Він каже, ми беремо енергетики. І вони просто дивляться такими великими очима, вони не розуміють, що відбувається, хто прийшов. Це якісь джентльмени. А я з самого початку казала, що для жителів Суджі самий жах почнеться, коли їх почнуть звільняти їх рідні мальчики. Отам вони зрозуміють, що до чого. Я все ще чекаю, чи будуть... Ну, російська пропаганда, вона ж має... Путін завжди дзеркалить все. І як вони будуть створювати оцю в Суджі постановку Бучі чи ще щось, що їхні війська творили і продовжують творити на тимчасово окупованих українських територіях. Де вони це візьмуть все? Ну, бачите, вчора глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко писав, що є така інформація, я так розумію, від наших спецслужб, що Росія цілком може вдатися найближчим часом по Москві на впровадження такого сценарію, який був із кроку з Сіті Холл, коли там відбувся терористичний акт. Ну, то це наш посадовець писав, випереджаючи вперед події. Центр протидії дезінформації, нагадаю, це організаційна структура Ради національної безпеки та оборони, які діє при РНБО. Так, от і Коваленко зазначав якраз, що очікується, цілком може бути ймовірний вірогідний сценарій того, що росіяни розгорнуть якісь терористичні атаки, згадуючи старі там моменти, коли Путін тільки прийшов до влади, Рязанський Сахар і тому подібне, вибухи, розстріли, тобто щось терористичне для того, щоб звинуватити в цьому Україну. Ну, врешті-решт, ми вже бачили один епізод подібних таких провокацій, які стосувалися Запорізької атомної електростанції. Правда ж? Ось та пожежа два дні тому в градирні, там, де нема чому горіти. От я питав в експертів, кажу, скажіть, що там загорілося, що це таке, що це за труба? Вони кажуть, ну це труба охолодження води, тобто вона складається з залізобетон, ось ця бетонна конструкція, і по ній стікає вода. За рахунок цього стеку вона охолоджується. Тобто там нема, ну, вода ще в природі не горіла. А тут раптом щось загорілося. Тобто це значить рукотворна пожежа. І вони намагалися зробити вже цю провокацію, розігруючи ці всі карти, ескалаційні, деескалаційні, коротше кажучи, постановочні карти, нагадуючи про Курчатов, про Курську атомну електростанцію і тому подібне. Тобто, ну, росіяни безсумнівно будуть намагатися якісь такі брудні провокації робити, але нам, як і в Запоріжжі, цю історію треба класно відбувати. Та й зрештою, навіть наше джентльменське ставлення і та преса, яка зараз з'являється, цілком адекватна, цілком нормальна, вона дуже грає на нашу користь. Думаю, що Захід не буде мати сумніву щодо того, що це хіба що може бути вихідки і та прояви такої цієї сутності Російської Федерації, а не наші. А ще на останочок запитаю, там у них виліз в інформаційний простір новий Пригожин, голова ПВК «Паладін» Георгій Закревський. А він так само без волосся на голові, як і Пригожин, так само критикував російську владу. А це якби хтось хоче лаври Пригожина пожати, чи просто, ну, треба, от є попит суспільства на воскрешення Пригожина, то вони дістали кого могли. Я скажу чесно, я не дуже орієнтуюся в цих складах, якостях російських ПВК, ну от відверто. Та, я бачу це відео, там щось говорив цей чоловік, щось таке в пригожинському такому, знаєте, опозиційному стилі. Та хай собі там розбирається. Мене більше зацікавила інша інформація, от на фоні... Це те, до речі, що я говорив. Це те, що я сказав про еліти, що вони можуть, скоріше, проголосити свій супротив. Очільник якоїсь ПВК – це теж представник певної еліти військової. Тобто він когось представляє, він когось захищає, він, в нього є за собою якась, як то кажуть, криша. От. І це вже є елемент збурення еліт. Мене дуже цікавила вчора інформація про те, що на Курщину вирішувати, очолювати цю так звану контртерористичну операцію поїхав не Герасимов, долучили,
зробили це, як це було з перших днів. Навіть не була інформація про очільника ФСБ Бортнікова, старого, скажімо так, старої закалки. Не йому доручили, а доручили такому собі Олексію Дьоміну. Правда, ця інформація поки що, ну, вона така неофіційна, але це дуже цікавий персонаж. Олексій Дьомін, він більше як 10 років був охоронцем Путіна з 98 по 2012 рік. Потім він почав військову кар'єру, він там був очільником сил спецоперацій російських, служив в командуванні сухопутних військ, ще десь там був при Генштабі. Зараз він повернувся, по суті, є помічником Путіна, такою правою рукою. Ця ж людина очолювала процес, подейкують, евакуації Януковича, коли він втікав через Крим у 2014 році. Ця ж людина працювала по Криму під час його окупації в 2014 році. І ця ж людина була задіяна до переговорів із Пригожиним, коли відбувався його бунт. Ну, тобто, такий дуже цікавий персонаж, справді довірена особа Путіна. І от він його туди направляє для того, щоб зібрати докупки всі ті, ну, елементи того сирбору і збірної солянки з ФСБ, Росгвардії, строковиків, всіх зали ахматівців, щоб якось от наче ними там малою крові, те, що ми говорили, закрити Курську область. Але це цікаво те, що з'являється якби новий елемент впливу. Тобто вже не Герасимов, не ФСБ Бортніков, а тут ще раптом Дюмін підіймає свій авторитет. І чим більше буде цих, скажімо так, веж Кремля буде створюватися, чим більше вони будуть між собою протистояти, я думаю, що це дуже буде позитивний сценарій. Будемо стежити, це народ... такий серіал. Ні, та... немає надії. Все чекаємо. Дякую дуже Василю за роз'яснення і розмову. Василь Пихньо був з нами, воєнний оглядач.